Вітаю вас знову на своїй кухні. Це печінковий салат. І я зробила дві подачі, тому що я не змогла вибрати, яку краще показувати вам, яка буде краще виглядати на екрані. Тому виберіть самі, коли будете готувати. У мене залишились попередні страви, м'ясна запіканка, горошок та кукурудза. І я вирішила зробити такий салат. Розтоплюємо вершкове масло і на великому вогнику підсмажуємо з двох сторон печінку. Коли перегорнете на другу сторону, посолити, поперчити. А також будьте обережні, тому що печінка стріляє. Тому вогник зробіть такий трошки менший, чим великий. От, і коли вона вже підсмажиться з другої сторони, робите маленький вогник, накривайте кришкою і буквально 7-10 хвилин десь тримаєте під кришкою. Потім відкриваєте і випаровуєте зайву рідину і даєте охолонути. І робимо майонез. Я майонез вже багато разів робила, показувала, тому я вас поки що запрошую до себе на канал. Вікторія Киба «Готувати смачно легко», у мене багато плейлістів. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Мені такі приємні коментарі дівчата написали, Ірина і Мія. Я їх перечитувала вже багато разів. Дякую вам, дівчата. Дуже мені сподобались ваші коментарі. Вибачаюсь. Так, тепер збираємо салат. Нарізали кубиками яєчка, печінку, цибульку зелену теж нарізали. І я почала використовувати мак в різних стравах. До речі, до м'ясної запіканки я зробила там пюре теж з маком. Дуже смачно виходить. От спробуйте використати мак у якомусь салатику, і ви зрозумієте, як це смачно. Ну, а по поводу подачі я вже сказала, вибирайте, яка вам зручніша. І для подачі я використовувала такий пікарську таку формочку. Дуже добре так утрамбуйте, і буде воно триматися. Так, і я ще хочу вам побажати щастя, здоров'я, бережіть себе, будь ласка. І я знаю, що наша країна – сама краща країна в світі. І я дуже горда тим, що я живу в Україні. Я вас люблю і бажаю вам скорішої перемоги.